Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Сьогодні у нас нова локація, все як ви любите. Звісно ж таки, я сюди рановато цього року сунувся, але ж таки вартує, щоб спробувати. Тому що минулого року ми з цієї місцини брали самих-самих більших трофеїв взагалі по рибальці. Ну так, покажу вам місцевість, щоб вам було зрозуміліше, про що йде мова. Зараз нам потрібно зробити вікно тут. Потім ще зробити запасне вікно, про всяк випадок, прокормити їх. Глибина десь близько метра, не більше, можливо, трошки менше. Маємо перше вікно. Давайте мішати прикормку. По прикормці у нас сьогодні інтеркріль. Це у нас, бачите, така оновлена упаковка. Flat Method Stick Mix, трошки не по призначенню, але тигровий горіх – це саме те, що треба під трофейну рибу. Також у мене є від Trika Baits два мікса, це конопля з горохом 70/30, і є мікс подріблений, слива, мабуть, його ми і замішаємо. Дивіться, друзі, що хотів вам показати. В оновленій лінійці прикормки Intercrill можуть зустрічатись отакі от білі штуки. Якщо придивитись, от дивіться, тут навіть можна побачити арахіс. Це такий собі пресований жмих арахісу, але дуже-дуже дорога штукенція. Ну, в другій прикормці я не думаю, що ви її зустрінете. Масло криля. Дуже класна концентрована штука. Бачите, у мене вже було на нього три риболовлі, десь тільки треть я використав. Бачите, тут можна побачити навіть такі вкраплення арахісу. Арахіс, я ж кажу, дуже дороге удовольствие, чисто як для прикормки. Ну що ж, друзі, я загалом зробив три містяка, закормив. Повернувся на саме перше, ізначальне, де ми кормились. Давайте розбирати снасті, покажу вам свою обновочку по уткам. І можна наживлятись і сидіти тихенько, вичікувати отакий трофей. Так, значить, дивіться. Сьогодні я з собою взяв дві вудки. У нас виходить розпаковочка. Бірку знімаю про вас. Основна моя вудка на сьогодні – це Brain Scout Neo 5800. Це у нас виходить карпова серія Power Carp. Чому? Тому що зараз я знайду і покажу вам її тест. 50-120 грамів. Вага, звісно, від цього постраждала. Але, друзі, фактично це виходить карпове будлище. По самій оснастці я зробив все з уклоном в гарну рибу, в дуже гарну рибу. Тяжолий поплавок, підгружений, фіг знає, яким свинцем знайшов вдома. І гачок, саме карповий, Brain Sting. Ліска у мене тут стоїть від Maver 0,25. Ну, вона, я так розумію, на вузлі 4,8 тримає. Фіш-тест 10 кг. Моделька H2O Super Strong. Ну, 0,25 повинна тримати. Про всяк випадок я з собою ще взяв тяжеловеса. Це Maver MVR. Новенька моделька. Дивіться, тут у нас пробка, ручка. Ну, коротше, тест, скільки, 60-100, 5-метровка. Ну, коротше, оця вудка, якщо що, вона і динозавра просто витягне. Вона у мене з боковим ківком. Але не про неї сьогодні. Тож по снасті я вам наче все розповів. Розбираємо вудку і айда ловити трофейну рибу, друзі. Тільки трофейну. Все, глибину наче виставив. Давайте наживлятись. По наживці у нас таке пінотісто, пуфи від G-Stream. Груша. Саме таке під сазанчика. І доб'ємо це діло опаришем. Він у мене вже почав окуклюватись, треба його відсіяти. Ще у мене є і черв'як. Ну, починаємо так. Далі вже воно покаже, як компонувати наживку. Дивіться, яка краса. З люту плотва почала фігачити. Це не дуже хорошо. Але від цього ж нікуди не дінешся.
А як вам такий поворот событий? Ой-яй-яй-яй-яй-яй. Друзі, ну я вам відразу скажу, 0,25 леска, можливо, тут буде нам і замала. Да, невеличкий. Але ж на вудку. Але ж на поплавочок, друзі. Yes! Висидів. Та ну ти що, скільки... Глянь, який строй, до речі. Дивіться. Скаут Нео, Карпова серія. Дивіться, який строй. Бачите, сама вершинка відпрацьовує. Тобто це дуже бистра вудка, якщо так розібратись. Бачите, якраз сьогодні і тест буде. Та ти що? Ні, ну на вудку, я вам скажу, він невеличкий, але дуже-дуже приємно. Це такий, ну, закілошний сазанчик. Дивіться, який красень. А покльовочку бачили? Та, офігеть. Єсть, визволив. Ну, красавчик. Подивіться, який красень. Не знаю, у мене є садок. Давайте поки що його посадимо до садка. Ну, а потім в кінці риболовлі просто подивимось кінцевий результат. І я, скоріш за все, його відпущу. Я зараз прям настільки кайфанув. Ну, словами вам просто не передати. Я гадаю, що ви кайфуєте разом зі мною. Ця покльовка і паровоз. Ви бачите, любого розміру сазанчик, він сам по собі вже дуже потужна риба. Це ж не свійський ставковий карп. Це дика риба, котра постійно в пошуках пропитання собі, яка така мускуліста, да, така жиліста, можна сказати. Ну що, перезакидаємось, та мабуть треба чайка налити по такому поводу. Перша риба, карася нема. Це дуже-дуже класно, друзі. Скаут, до речі, дуже класно відпрацював. Ну, не знаю, мені сподобалось. Я вже коли тримав його, блін, ну, прям видно, який строй. Ну, бистрий строй. У мене, я не знаю, ще таких вудок не було. Навіть мавр, наскільки він потужний, на котрого ми минулоріч тягали, ну, класних сазанів. Ну, він такий, більш параболік. Це прям, ну, ця вудка прям дуже бистро. Достаю свій зажирушик. Просто розумію, ми ізрядно там рибу пошугали. Ви бачили, що він витворяв? Я гадаю, тут в радіусі зараз 10 метрів взагалі риби нема. Але ж таки вона на закорм підійде. Тому що якщо риба понюхала, що там є закорм, вона вже знає, вона відійшла, але підійде, я гадаю. Ну, тим часом ми чайку вип'ємо, щоб скоротати час до покльовки. Ви бачили? Ух ти! Що це? Плотва! Капець, друзі, плотва на карповий гачок взагалі. Та й дивіться, плотва якого розміру. А, глянь, з неї тече прям все. Давай, мала. Тусуй далі, розмножайся. Ви бачили цю покльовку? Це був він стопудово. Повністю все збив і пуф. Одна шкурочка якась висить з-под опаріка. Ай, блін. Thank you.
тільки не треба дати йому уйти в камиш. Головне дати йому дихнути. Все. Бачите? Ну це вже можна сказати наш. Фух. Подивіться на скаут. Нео, красавчик. Як він тримає рибу. Друзі, тільки попив чаю. Тихо, дельфін, дивись. Дивись, що він витворяє. Тільки пийнув чаю. От тобі рибалка. Приїхав, да, на розвідку, можна сказати. Розвідати, що тут ці містяки. Я чомусь був впевнений, що рано. А ну давай через очерет. Тихо. Головне критичний вугол вудлищу не дати. Бо новенький скаут можна і зламати. По своїй глупості. Ой-ой-ой-ой, оце вже, знаєте, якщо під лодку піде, не дуже хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну це і краще, це такий під двушку, мабуть. Так. Наш. Та це, да, це двушка. Хороша риба. Так, зараз я його відчеплю. Ой, красавчик. Да, друзі, це двушка. Ох, блін, чуть не... Чуть за борт не вивалився. Ти що? Єс, хороший, йди сюди. Да, блін. Звісно, це і крупніший. Да, друзяки, оце драйв. Оце справжня рибалка. Саме та рибалка, котру я сьогодні і хотів побачити. Але я був не впевнений. Думаю, ну так, з'їздити на розвідку, ну 95%, що така прольотна буде, завідомо прольотна рибалка. Але ж дуже часто, коли ти їдеш і думаєш, та таке, на дурняка, може щось піймаю, дуже-дуже часто буває, що попадаєш на такий класний кльов. От, до речі, недавно у нас приклад був з фідером, коли я просто поїхав на крупного карася на фідера, а ми в ітогі ще й сазанчиків потягали. Ну і знов таки, ми тут шуму дали просто капець. Ну, я б такий, щоб зганяв би на сусіднє вікно, що ми закармлювали, подивився, що там по рибі. Коротше, друзі, на першому запасному вікні галяк, а оце друге. Я бачу, що тут прямо от якась риба стоїть. Зараз ми і перевіримо, яка. Відразу покльовка. Ти що, який лапать? Сльот, угля, який красиво. Ну там прям було видно, що віконце кипить. Гля, який. Поки хай положить в човнику. Ну да. Я ж дивлюсь, там у мене порізаний очерет. Підійшов він тук-тук-тук. Ну, видно, що риба стоїть, що там казати. А мені от цікаво, окрім крупного карася, ще якась риба тут стоїть чи ні? Офігеть, я підсік. І поплавок улетів. А як так вийшло? Може, не так псешно треба підсікати? Офігеть. Фух. Ну, візуально поплавок наче цілий. Я тільки один варіант, що я підсік. А, все, поняв. Я, коротше, так підсік, що я просто цю петельку зламав, блін. Це що, як тепер? Я ж її не відремонтую вже. Ну, от все, воно проскочило. Блін, був би суперклей. Ну, разві що не так сильно підсікати. Слухай, то тут карасі як сазани. Це капець. Я прям, я не знаю, що робить. Ну це кілошний карась.
Дивись, я реально, ну, тільки він винирнув із води, я по-перше подумав, що це сазан. Подивіться. Гляньте, який лапоть. Ну, біля кіла точно. Там 900 це 100% за 900. Ви бачите, друзі, як буває. Відносно недалеко друг від друга два вікна. Ну, по дистанції, я не знаю, метрів, ну, десь 100, не більше. І дві кардинально різні риболовлі. Сюди на вікно зайшов крупний карась. Такий, ну, реально підкілошний весь карась. А там стоїть сазанчик. Карася жодного не було. Ще одна плотва, до речі, була. Риба трофейна, в принципі, як я вам сьогодні зранку і обіцяв. Знов-таки у мене десь поплавок в потерях, тому робимо заміну. Поставлю отакий поплавочок. Його і підгружати треба менше. Щось прям якась невезуха. Тільки змонтував новий поплавок, зачепився. Підходив, щоб відчепити, щоб не перев'язувати снасть. Пішліть, мабуть, на наше місце, де клює нормальна риба. Нормально, докатались, короче. Ви бачите, сюди також зайшов карась. Тільки тут карась, ну, дещо меншого розміру. Да, тут, короче, карась плотно також став на вікно. Ми що відходили б, що не відходили, один фіг, він би сюди зайшов. Просто, ну, можливо, іще б одного рижика встигли втягнути. Ух ти, блін. Особиста моя думка, що просто сазан ближче до ранку прокльовується. Зараз вже під обід, ви бачите, більш така сорна риба заходить. Ну як, для когось сорна, для когось такі лапті і за щастя. Сьогодні без сала. Отакі печоночні котлетки з чайком і з хлібом. Я думаю, також норм. І знову такі карасева. Все ж таки, я гадаю, по часу вже не попадаємо просто на рижого. На рижого, ви бачите, треба з самого ранку їхати. Це от 100% я вичислив. Дишу витворяє. Тільки закинув. Тільки поклав поплавок, все, єсть. Гля, лежить на очереті. Він зійшов, але просто на поверхні лежить. Такого ще не бачив. Ану, на тобі. На пустий гачок клюнеш ще раз. Зараза. Хтось підібрав. Ні, ну, звісно, це вікно, блін, цілковито роздає саме по такому огромному карасю. Ти бачиш,
Ти бачиш, які лапті. Просто капець. Подивіться, от вся риба, що ми з вами за сьогодні піймали. Ну, як сказати, за сьогодні, до обід. Тут у мене 13-літрове відро, ну, більше, ніж пів відра. Ви знаєте, якісь висновки, та не якісь, а взагалі висновки по рибальці я сьогодні зробив. Основну масу риби ми відпускаємо. От, лапоть, дивіться. Це от такий під кило. Про висновки. Звісно ж таки, я їх зробив, і наступного разу я просто впевнений. У нас буде більше сазана, сам сазан буде ще більший по розміру, тому що, друзі, все тільки починається. До речі, от цього сазанчика, що менше, я також відпускаю. А оцей красавчик, мабуть, сьогодні поїде зі мною додому. Ви знаєте, аби я такого піймав на карпове вудлище або там на фідер, щоб ми сиділи, ну, скоріш за все, я б його відпустив. Але ж таки, сьогодні ми його втягнули на балоночку. Він дав нам прям жорсткий-жорсткий бой. І тому я його вважаю як трофей. Трофей сьогоднішньої риболовлі. Так що, друзі, я його з собою візьму на пожарить. Всю остальну рибу я відпустив. Як завжди, нагадаю, кому сподобалось відео, не лініться, обов'язково ставте лайк, прокоментуйте, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю риболовлю. Підписуйтесь, хто не підписаний, тому що далі у нас все саме тільки цікавіше. Ну а на сьогодні все. Бувайте!